Добрий вечір. Це програма «Прайм-аналітика». Я і ведучий Іван Міглазов. Цієї години зі мною у студії політтехнолог Дмитро Фіщенко та кандидат політичних наук Максим Ялі. Вітаю і найближчим часом говоримо про таке. Україна відзначає День гідності та свободи. Рябошапка розповів про пошкоджені докази у справах Майдану. Найєм заявив, що став заступником гендиректора «Укроборонпрому». Президент України Володимир Зеленський взяв участь у заходах до 6-ї річниці Революції Гідності. Разом з дружиною Оленою голова держави вшанував пам'ять загиблих на Майдані. До заходів з нагоди Дня Гідності та Свободи також долучились прем'єр-міністр Олексій Гончарук, перший заступник голови Верховної Ради Руслан Стефанчук, голова СБУ Іван Баканов та народні депутати. Під звуки дзвонів президент поклонився пам'яті загиблих. Йому також показали ділянку, де планують збудувати Національний музей Революції Гідності. Тут президент звернувся до українців із привітанням та закликав до єдності заради майбутнього країни. Нам потрібні реальні результати розслідування справ Майдану. Родини загиблих та все суспільство мають обов'язково отримати відповіді, а винні обов'язково отримати покарання. Під час виступу Зеленський також зазначив, що розслідування справ Майдану треба довести до кінця, а винні мають понести покарання. Історично у складні моменти українці завжди демонструють неймовірну згуртованість та демонструють єдність. Ми стоїмо один за одного незалежно, як було сказано в цьому прекрасному ролику, незалежно від віку, від статі, від мови та віросповідання. І сьогодні, як ніколи, ми потребуємо такої ж єдності заради захисту країни, заради нашої незалежності, заради, це теж було сказано дуже багато разів, це є правда, заради нашої свободи і права самостійно обирати наше власне майбутнє. Саме майбутнє і країна, яку ми збираємось залишити у спадок нашим дітям. Все це повинно нас об'єднувати. Тож, будьмо з вами єдині, щоб бути сильними і щоб разом побудувати нову Україну з Днем Гідності і Свободи. Я вас всіх вітаю. Пане Дмитро, скажіть, будь ласка, саме кого президент України закликав до єдності заради майбутнього України? Він закликав, ну, весь український народ. Він же, в принципі, його, ну, не мов би, функції обрали для того, щоб все-таки максимально об'єднав Україну. В принципі, він є першим президентом, який є вихідцем з півдня України. З південь України ніколи не мав свого кандидата. Вони підтримували або одну сторону, як правило, підтримували більше донецьких, або в меншій мірі підтримували галичан. А це вони, Дніпро народив свого лідера. Бо насправді від Дніпра, як від такого міста, реакцію на революцію ніхто такої не чекав. Насправді, це було дуже революційне місто, і зараз вже забули, що насправді агресію зупинив Дніпро в чомусь свою реакцію, не передбаченою ні для Росії, ні для тих, хто хотів створити республіки. Взагалі, це в принципі те, що відбувалося, це була реакція того середнього класу, який народжувався. Інша справа, що плодами революції середнього класу скористалася стара політична еліта, яка сформувалася ще в пізньорадянські часи, ну то вже інша тема. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, пане Максим, як ви вважаєте,
зараз питання піднімалося, що треба розслідування все ж таки довести до кінця. Коли воно може бути до кінця доведено? Але ж ми знаємо, що Генеральна прокуратура з 20 листопада передала всі документи, що стосуються розслідування і права розслідування – це ДБР, НАБУ і Служби безпеки України. Тобто на якийсь час знову ж таки розслідування припинені. Так, на 2 місяці у зв'язку з передачою справ. Ну, чесно кажучи, відповісти на ваше запитання зараз, напевно, ніхто не зможе. Тим більше, що останні новини, там нібито не підтверджена інформація про те лунала, що 2 томи розслідувань про розстріли на Майдані зникли. І, звичайно, чим більше часу триватиме після цих трагічних подій, тим складніше буде розслідувати. Зараз, звичайно, є, враховуючи, що до влади прийшла інша команда, нова команда, у неї є можливість розглянути ці усі обставини, наприклад, ті, що інша сторона намагалася не звертати увагу, принаймні, так? Про те, чи, наприклад, чому там розслідувати, чому були знищені дерева на Інститутській. Ну, і взагалі, що ми зараз повернемося до цих деталей запитань. Проте, з моєї точки зору, знаєте, з кожним роком у нас є все менше шансів, і пов'язане це також з тим, це стосується також і покарання злочинної в лапках. У нас завжди кожна наступна влада є злочинною до попередньої влади, саме через те, що останні, там, принаймні, з 2005 року, так вважається, з часу початку першого ще Майдану, приходу до власті Ющенка та його команди, в принципі, правоохоронні органи зазнали значної ерозії і бракує, тобто, у нас там на замість фахівців, які фахові дійсно приходили там до спеціалізованих органів, зокрема, там, і не лише прокуратури, але й СБУ, то, що так звані рішали, які вирішували там власні там питання, а ось кількість дійсно професійних фахівців, які там була спочатку перша люстрація, потім друга, стає значно менше, а для розслідування таких складних справ необхідно найвищий рівень професійної якості слідчих, окрім, звичайно, політичної волі. Тобто ці дві складові є, з моєї точки зору, найвагомішими для того, щоб розслідування дійсно відбулося. Чи підтвердиться мій скепсис? Сподіваюсь, що ні. Проте, я вважаю, там декілька років вже будуть з'ясовані, тому що кожної влади, якщо є дійсне бажання робити реформи, це вона робить або в перші там місяці, ну принаймні рік, або вже не робить ніколи, або їй не дозволяють. Ось ми так. Більш детальніше ми поговоримо далі в нашій програмі. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитися до розмови в прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Скажіть, будь ласка, Дмитро Фіщенко, от знову ж таки піднімається питання будови Національного музею Революції Гідності. І знову ж показали ділянку Володимиру Зеленському, я маю в увазі, як новому президенту. До цього показували цю ділянку і такий, скажімо так, піар пану Петру Олексійовичу Порошенку. Все ж таки, чи повинно його будувати, цей Національний музей Революції Гідності? Ну, звичайно. Розумієте, це наша історія. Питання ще так. Взагалі, чим більше музеїв, тим краще. Питання, що ми будуємо, музей чи меморіал, це теж питання велике, розумієте? Ми можемо... Тобто зараз ще не визначено. Ну, я не знаю, наприклад, ну це різні речі. Або це меморіал пам'яті загиблим, мовно кажучи, або це музей, який розповідає про процеси, які були революцією, як проходила революція. Але її важко історично тоді відірвати від помаранчевої революції. І важко відірвати від того, що відбувається зараз. Це просто намагання України почати і закінчити буржуазну революцію. Зараз ми, поки почнуть будувати музей, почне... Не зрозуміли, чи почнеться знову якась революція. Ні, не революція, почнеться посадки. Тобто, насправді,
ми дійшли до того, що таке революція в Україні. Починаючи, вона ще не закінчилася. Звичайно, з революції на граніті. Це намагання усунути від влади політичну пострадянську еліту. Революція на граніті. Масола зняли, всі лишилися ті самі. Помаранчева революція. Ющенко прийшов, лишилися в принципі ті самі, ті, хто вчасно перебігли на сторону Ющенка. Відбулася революція гідності, і після революції гідності прийшов Порошенко, породження пострадянської системи, частина типової пострадянської, пострадянської еліти. Ну, дійсно залишилось теж тепер саме. Прийшов навіть Зеленський. Що на нього насправді, чого такі велика кількість голосів? Бо на нього голосували, бо він позасистемний, і на нього народ покладає надію, що він розжене в кінці кінців стару політичну систему. Тут питання, і всі чекають, розжене, не розжене. Тому виникає ситуація, чи ми будуємо меморіал загиблим, всім загиблим, мовно кажучи, в результаті цього, чи ми будуємо меморіал всіх революцій, які відбувалися на Майдані, чи ми будуємо музей революції? Тоді у нас виникає музей незакінченої революції. Зрозуміло. До речі, я над цим не замислювався. А зараз так, дійсно, якщо будувати зараз музей, Національний музей революції гідності, то дійсно треба пам'ятати і про помаранчеву революцію. Треба, щоб, і навіть якщо меморіал, треба, щоб пройшли часи. Я недавно був на Святій Землі, і я подивився Яд Вашем, меморіальний комплекс, ну, комплекс музей, музей катастрофи, як його називають. Тобто, але його відкрили, якщо мені не зраджує, пам'ять вже в 80-ті роки. Тобто, прийшов час осмислення. Тобто ви вважаєте, що зараз наразі не час ще точніше так, треба якось увічнити пам'ять загиблих. Але чи час відкривати музей? Ну, якщо нічого ще не закінчилося. В музеї буде можливість цьому музею, умовно кажучи, доповняти експозицію. Якщо не буде такої можливості, то вона там буде мінятися кожен раз. Буде приходити новий президент з новим поглядом, розумієте? Бо будь-яка революція насправді – це кров, злочин, ти чи інші. І саме головне, все ж таки, що розслідування, знаєте, навіть люди ще не знають, воно починалося чи не почалося, воно ще не закінчилося. Треба поставити завдання. Давайте ми одразу перейдемо до, що стосується розслідування. Водночас генпрокурор Руслан Рябошапка, коментуючи слідство у справах Майдану, розповів, що Генеральна прокуратура України проводить службове розслідування щодо крадіжки речових доказів та зазначив, що деякі з них пошкоджені та відновити їх не можна. Нагадую, справи Майдану з Генеральної прокуратури частково передані до НАБУ, СБУ та Нацполіції. Саме ж слідство зупинилось щонайменше до 3 грудня через те, що у Верховній Раді не встигли проголосувати за зміни до закону про ДБР. Генеральна інспекція Генеральної прокуратури здійснює службове розслідування за тим фактом, який був публічно оприлюднений щодо пропажі двох томів із одного з кримінальних проваджень. У нас є факти, що деякі з речових доказів, носії інформації пошкоджені і не можна відтворити цю інформацію. Ми теж їх розслідуємо і відповідно суспільство поінформуємо. Нашим глядачам нагадую, ви можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Скажіть, будь ласка, пане Максим, ми тільки що почули генерального прокурора, який каже про те, що багато доказів розкрадені, але ж вони були розкрадені ще при минулих прокурорах. Це був і пан Шокін, потім ми пам'ятаємо Луценко, це був і в минулому президент Петро Олексійович Порошенко. Невже 6 років не вистачало для того, щоб хоча б одну з багатьох відкритих кримінальних справ по вбивствах на Майдані було розслідувано? Ну, нібито там були окремі справи і навіть вироки суду, я маю на увазі щодо беркутівців, зокрема. Проте головні питання, звичайно, на головні питання не було знайдено відповідей. І ну, тут є об'єктивні і суб'єктивні причини, тому що, звичайно, справа дуже складна, хоча я і не фахівець саме у кримінальних справах, проте
скажімо так, точка зору фахівців тут єдина. Інша справа, що чи дійсно була політична воля до їх ретельного розслідування, тут є, звичайно, запитання, на які, можливо, скоро ми дізнаємось відповіді, чи дійсно там чинився тиск у розслідуванні, чи знищувалася доказова база, і таке інше, і таке інше. Ну, я тут, знаєте, хотів би додати декілька, скажімо так, фраз до попередньої теми, що є у революції початок, немає у революції кінця. І революція насправді, можна дійсно її вважати такою, що відбулася, якщо в системі відбулись корінні зміни. А зараз я ось в ході нашої дискусії, ми з'ясовуємо, що лише змінювалися обличчя старого політичного класу, проте реальних кардинальних реформ, ну, скажімо так, не обличчя, навіть вони просто містами змінювалися декілька разів, і в 2004 році, і в 2014-му, дійсно вони не були принаймні закінчені. Тому музеї, з моєї точки зору, відкривати зарано, або принаймні там залишати місце для майбутніх нових майданів, які обов'язково ще будуть, якщо ситуація не буде змінена, і ми надалі будемо проїдати радянську спадщину, а реальних змін не буде, тому що з кожним роком вона стає меншою, і грошей для людей залишається все менше і менше, а боротьба за ресурси загострюється, що і призводить час від часу до майданів, тому що ви знаєте, що і у Майдані 13-14 років також він навряд чи протримався би стільки, і наслідком якого було б усунення Януковича від влади, якби не підтримували його також і олігархи, які не були, скажімо так, їх не влаштовував той стан речей, який був, що більше все впливу було до Януковича молодшого, так званого Саші, стоматолога, який там почав кошмарити цю систему все більше і більше. Тобто ви зараз кажете про війну олігархів? Як складову. Тому що, знаєте, суспільство, воно ж складне. І, звичайно, там, якщо на Майдані там стояв Костяк, був середній клас, так, і особливо це стосується 64-го року. Але ж перемогла верхівка, саме олігархів. Тому в будь-якому разі це, ну, важка, складна, дуже складна технологія, механізм, так, який мешкав там 3 місяці, підтримувався, і також фінансова допомога є важливою складовою. Я не кажу, що це був заколот лише олігархів, проте під цим кутом також можна розглядувати ці події. І зараз, як ви знаєте, ну, росте знедоволення і, я б сказав би так, агресія в суспільстві, тому що все більше і більше верств населення є незадоволеними нинішньою політикою президента. Я маю на увазі щодо врегулювання конфлікту на Донбасі, виникає занепокоєння у найбільш радикальних мас. Я вам скажу, що все ж таки більшість населення задоволені. Аграрії. Це показує статистика, знаєте, ще не прийшли там платіжки реальні. Ну, я маю на увазі, що стосується кроків до миру. Розумієте? Кроків до миру? Ну, переважна більшість схвалює, звичайно, тому що, в принципі, поки що є перші кроки на зустріч і нічого радикального не відбулося. Проте інша там протилежна сторона, яка вже там робить протести, чекає помилок, і я переконаний, буде намагатися їх використати, якщо давайте вони відбудуть. Ми все ж таки повернемося до справ Майдану. Скажіть, будь ласка, пане Дмитро, зараз ГПУ проводить службове розслідування щодо крадіжки речових доказів. І саме Рябошапка зараз зазначив, що деякі з них пошкоджені та відновити їх не можна. Тобто тривале розслідування злочинів Євромайдану 6 років, а зараз вже завели справи проти того, що докази пошкоджені, відновити їх не можна. Тобто, ви знаєте, розслідування взагалі колись закінчиться. Немає суттєвого значення, пошкоджені докази чи ні. У нас чому йде повільна справа? Ніхто не ставив слідчим. Слідчий – це такий механізм, треба ставити завдання. Взагалі, що він має розслідувати?
Він має розслідувати що? Хто віддавав накази стріляти по людям і з якого боку? Чи вони мають розслідувати, наприклад, хто перший почав стріляти? Потім, що вони мають розслідувати, мовно кажучи, там, розумієте, нема однозначно правих в будь-якій війні і революції. Ті, хто палили беркутів коктейлями Молотова, вони винні чи не винні? Беркути, які у відповідь заганяли картеч замість гумових, це була відповідь чи це був злочин? Це однозначно злочин, з іншого і з другого боку. Послухайте, тепер, наприклад, ті люди, які вели професійний вогонь з консерваторії, коли вони не вбивали, а стріляли по колінам. Вони Ми ж не знаємо, скажімо, я ж не перший Майдан бігав, розумієте, я ж людина, воно каже, всі Майдани пережив в Україні, тому я... Дуже досвідчена людина. Тобто я знаю ці механізми, наприклад. Це що, наприклад, чи там, коли Альфовського загасили снайпера, який перший заліз лакіст, був на будинку профспілок. Коли його загасили, це злочин чи самооборона? Розумієте, з моєї точки зору, треба все-таки, як я бачу, може бути багато, треба, по-перше, дізнатися, чи давалися злочинні накази. Якщо давалися, хто їх давав? З якого боку? Розумієте? Бо інакше ми... Ось намагання сказати, що є одна сторона, яка абсолютно права, а друга, яка абсолютно злочинна, такого не буває не під час війн, не під час революції. Тому якщо б слідаки знали, що їм треба шукати, а так, ну гаразд, вони повиковирюють кулі, якщо б навіть не з дерев чи з землі. Та ні, вже ж поспіляли дерево, тому що вони посохли. Це всього-навсього може довести, що вона випущена з автомата і навіть з конкретного автомата. Потім знайти ці автомати неможливо. На чому поспіляли дерева, скажіть, будь ласка? На всяк випадок. От знаєте, у нас робиться все на всяк випадок. Я вам дуже просто скажу. І бордюри навіть позмінили, і бруті. Скільки зброї... І фасади... Скільки зброї пороздавали тодішні керівники так званим тітушкам. Бо я ж бачив тітушкам з автоматами. Вибачаюсь, я сам на сафарі... Це з якого боку? З боку Януковича. Я сам їздив, ганяв тітушок на сафарі. Тоді чому тоді влада спіляла ці дерева, щоб бо не показати? Бо стріляли з цього боку теж. Ну, з цього, з цього, зрозуміло. Розумієте? Я знову кажу, так, коли була критична ситуація, коли побігли наверх потім Беркута, коли стріляли і стріляли по, гуманно стріляли по колінній чашечці. Ти, коли розбиваєш колінну чашечку, це 8 тисяч доларів, тебе потім нова металева і все нормально, розумієте? Більш тяжка штука, якщо стріляти в плечовий сустав, це виводить людину потім надовго, це дорожче і довше. Ну, це або снайпери дорожче. Мають бути такі? Ну, звичайно, там відстань 300-500 метрів, ну, це не треба бути великим снайпером, вибачаюсь. Скажіть, будь ласка, нещодавно з'явилися в інтернеті навіть свідчення, які снайперів, які давали свідчення чомусь на нашій прокуратурі, білоруській. І вони кажуть, давайте ми дамо свідчення Генеральної прокуратури. Чому Генеральна наша прокуратура зараз, влада змінилася? Вони кажуть про те, що крадіжки речових доказів. Покажіть мені вміняєвого снайпера, який прийшов в Білорусь і каже, знаєте, що я хочу розповісти? Я вбивав людей. Да? Людина, яка є снайпером під час революції з будь-якого боку, вона дуже ризикує, навіть якщо вона 100% впевнена, що вона була на стороні добра. Розумієте, це снайпер, в нього в руках гвинтівка, ні, в нього куля. Я кажу про те, чому наша Генеральна прокуратура не хоче ми це досліджувати. Ми ж не знаємо, що там, зрозумієте, ми не знаємо, що там відбувається. Ми зараз ведемо дискусію між політологами і технологами. Я знаю, як зробити революцію, я знаю, як людині дати мандат, я знаю, умовно кажучи, як зробити прем'єр-міністра. Я цього знаю. Але як кулі виковирювати, я не знаю. Як давати юридичну кваліфікацію? Тільки з боку піар-технології на Майдані все було зроблено, скажімо так. Ви розумієте, там була така ситуація, дуже довго ніхто не знав, не вірив в перемогу. Це дійсно була революція, я кажу. Ви подивіться, з двох боків там були, коли на сафарі виїжджали, ганяли тітушок, то й ганяв середній клас, так, на автомобілях від 60 тисяч доларів. Я бачив одну пані, їй десь вже за пенсію, вона вже була така, десь 65, як вона з своїм чоловіком, а чоловік з паличкою, вона вискакує з машини, і з цією бітою йде на тітушок зносити. Їх же ж, ну... Їх же виловлювало, я їх скільки наловив, вода вийшла. А я ганяв, і це ж теж... Сподіваюсь, ви нікого не вбили. Я навіть балаклаву не одягав, я не брав зброю в руки. Вибачаюсь, там інша є річ.
коли завозили тітушок, слава Богу, що попередній план завозити, щоб це була кримінальна революція, вилився в те, що завозили шпану. А пробачте, шпана на людину, яка приїхала на Гелендваген, вона від неї тікає. Я спеціально ставив поперек біля Маріїнського парку, поперек Гелендваген, де вони ходили. І вони обходили на метр, вони боялися дочепитися до машин. А потім, коли це була, це злочин чи не злочин? Нахрена Парубій повів людей по кругу тоді на Маріїнський парк? Мене перед очима трьох вбили під охороною поліції. Тітушки забили трьох людей насмерть. Я був в офісі, там броньоване скло, я не міг нічого зробити. Це було перед очима, розумієте? Ось у мене питання, навіщо він повів сюди? Що він не знав, що будуть провокації? Скажіть, будь ласка, є відео, фото, там, де є Парубій, Пашинський, з якимись людьми, з балаклавами, зі зброєю пневматичною. Що таке пневматична зброя? Я бачив людей, фотографії людей з тими пукалками. Ні, є відео навіть, коли зупинили автомобіль і снайперські гвинтівки. Вибачте, у людини, вибачте, в ті часи в мене є... Чому Генеральна прокуратура не бере це до уваги? Я не знаю, як це брати до уваги. У мене, наприклад, дві є зареєстровані снайперські гвинтівки, офіційні і так далі. Я можу возити. Тобто це нормально було, якщо там було... В принципі, я не знаю нікого, у кого чогось не було в машині. Потім я гвинтівки скину, бо це було небезпечно. Найрозумніше це було, ти возиш ракетницю. Бо якщо ти... Ракетниця – це дозволена штука. Але якщо ти спальнеш з ракетниці в автомобіль, він запалає відразу. Ви що? Страшна річ. Ракетниця і багато патронів, бо це шматок летить фосфору, який горить. Це з технологій, з тактики революції, тому я кажу, ви розумієте? А потім я дивлюсь кадри, я розумію, що там стоїть той Беркут, він може і не хоче ту владу захищати, а в нього летить пляшка з коктейлем Молотова, він горить. А людині боляче, коли не горить. І кожен смердить, коли горить, розумієте? Це теж ситуація, тому я не розумію. Зараз ми кажемо саме не про вбивства і про злочини. Бо вони були дуже багато з одного іншого боку. Ми зараз кажемо про те, чому 6 років пройшло, але ж ніякого розслідування не відбувається. Бо насправді, якщо сказати всю правду, вся правда не вигідна нікому. Зрозуміло. Тобто можна вийти самих на себе. Можна вийти самих на себе, можна стати не зовсім білим. А зовсім білих не буває. Зовсім білі під час революції тільки медики, і то в них брудні в крові халати, розумієте? Це я почув. Дійсно, дуже прикро. Ми зараз перейдемо до іншої теми. Перший заступник міністра внутрішніх справ Сергій Яровий заявив, що поліція, нацгвардійці, рятувальники, вибухотехніки та кінологи, а також поліція діалогу готові до проведення масових заходів до Дня Гідності та Свободи, а також вшанування пам'яті жертв Голодомору, які триватимуть з 21 по 23 листопада. В свою чергу, голова Національної поліції Ігор Клименко наголосив, що акції будуть проходити не лише в столиці, а й по всій Україні. І найголовніше завдання правоохоронців – не допустити провокацій. Уникати провокацій зі сторони громадян, які приймають участь в цих заходах. Саме громадян, які агресивно налаштовані, в тому числі до працівників поліції. Пане Максим, ми знову чуємо про провокації. Саме з якого боку можуть бути ці провокації? Хто в них може бути зацікавлений? Зацікавлені завжди і вчиняють провокації ті, хто зацікавлені в дестабілізації політичної ситуації, економічної певним чином. Тобто зараз, чесно кажучи, я не знаю, мабуть, зі сторони протестуючих, навіть не протестуючих, а ті, хто вшановують роль, чи можливі там будуть провокації, як зазвичай буває під час масових заходів. Хоча я, чесно кажучи, вважаю, що немає такої значної небезпеки зараз, щоб відбулись якісь провокації, тому що час ще не настав, так би мовити, і зараз лише готуються до майбутніх можливих провокацій, які вже очікують
ну, таку реакцію, можливо, там вже після 9 грудня, якщо відбудеться зустріч у нормандському форматі. Це, про це інформація є. Використовуючи так? саме подію шестилітньої давності, ви маєте на увазі? Ні, я маю на увазі, що якщо там у Парижі, мабуть, де буде зустріч у нормандському форматі, якщо будуть так, підписані якісь угоди, які певна частина суспільства визнає, зрозуміє як провокацію. Так? І, ну, передвісником цих можливих подій були так звана протестні акції «Ні капітуляції». І, звичайно, тим більше, скоро у нас вже будуть ще протести аграріїв, ФОПи, ФОПи також не... Ну, я все ж таки вважаю, що будуть, і вони збираються. І якщо всі ці групи об'єднаються, ФОПи, аграрії і військові, там... АТОвці, тоді, і всі ці, скажімо так, якщо влада не дасть задню ані по ФОПам, ані по аграріям, і співпаде у часі голосування у другому читанні, якщо там не будуть серйозні зміни внесені до цього закону, тоді, можливо, ці групи об'єднаються, тому що про об'єднання, принаймні, ФОПів і аграріїв вже йде мова, і вони контактують, об'єднуються, планують проводити спільні акції протести. Ось там можливі вже якісь провокації і серйозні, скажімо так, негаразди. Зрозуміло. Нагадую нашим глядачам, ви можете долучитися до розмови у прямому ефірі. Дзвінки безкоштовні. Пане Дмитро, в свою чергу Ігор Клименко, він сказав, що акції будуть проходити не лише в столиці, а й по всієї Україні. Я так думаю, що насправді активісти Євромайдану, герої Євромайдану, які пам'ятають ці події, ну, як ви, наприклад, для них з 21 листопада, я маю, ну, ті, хто приймав участь, 21 листопада, навіть по 20 лютого, це, ну, великий такий термін, коли вони можуть, скажімо так, виступати, вічі створювати. Ось ви знаєте, я якраз не думаю, що будуть виступи. Чому? Пояснюю. Перше. Наскільки я маю інформацію, Донбас нам віддають без особливого статусу і без якихось умов, тільки щоб забрали. Помінялося оточення Путіна, Козак вибив Суркова, і тепер величезні розборки, хто затягнув Росію на Донбас. Вони втрачають від своєї політиці на Донбасі набагато більше, ніж втрачає Україна. Бо вони їх годують і на них висять санкції. Вони розуміють, навіщо вони зайшли в Крим, навіщо вони зайшли на Донбас, не розуміють. Помінялося оточення Путіна, в Росії йде транзит влади, головне завдання – віддати і доплатити, умовно кажучи, щоб тільки забрали. Українське наше бачення – не взяти на поганих умовах. От тут же багато чого буде залежати від Зеленського. Якщо буде сказано так, ага, умовно кажучи, амністія в обмін на відсутність статусу, чи статус виключно у вигляді мови, він прийде звідти переможцем. Потім, що стосується, чому я так скептично казав про ФОПи і аграрів. Я спеціально досліджую. Про можливі акції, скажімо так, протесту. Ну, для того, щоб, послухайте, поліція готується на всяк випадок. І тренують, і слава Богу, це називається посилення. По-друге, повинна бути база. Щоб не було ще одного Євромайдану. Він не може бути. Для того, щоб був Майдан, треба... Майдан у нас виникають... У нас не може бути податкового, там, чи якогось Майдану. Там. Чому він був? Він одразу розсипався. Чому? У нас люди виходять тільки тоді. Ну, бо будь-який Майдан, він потребує, щоб був тил. Щоб був тил, це треба, щоб Київ піднявся, умовно кажучи. Це треба приїжджі, які сидять і не можуть піти, і Київ, який їх годує. Це дуже складна система. Ну, дуже багато грошей треба. Це не гроші, це навіть, ну, гроші в Києві є, і вони знайдуться. Тут ситуація внутрішньої переконаності. Якщо будуть переконані, що їх зрадили на зустрічі, звичайно, вийдуть. Але я розумію, так я про що цього кажу, не відбудеться. Чи не будуть використані, скажімо так, ці самі ці потім, події? Я спеціально ФОПівці військав, які дійсно мають ФОП. Я маю ФОП, наприклад, і я невдоволений. Таких нема. Фоківців насадили, бо насправді через ФОПи дуже величезні гроші, ну, мінімізували податки. Бо у нас ФОПи – це всі, оці моли, у нас це теж дуже багато ФОПів. У нас, умовно кажучи, мурашник перетворюється на багату кількість конкретних мурах. А аграрії, ну це взагалі там, у нас в чому проблема? У нас земля вже поділена.
вона дуже вигідна аграрним баронам великим, які мають величезні статки, в тому числі, по-моєму, і наш минулий президент. Ну, звісно, що барони не будуть виходити на Майдан. Так, послухайте, їм вигідно, що земля не є товаром, що земля не продається, бо вони орендують за мішок зерна, півмішка цукру, пай на рік, а так їм треба буде платити реальні гроші. Ми зараз кажемо про людей, про простих людей, які зараз можуть вийти на Майдан, які не задоволені. Вони профінансують, бо мені весь час мене дуже дивує, що у нас там 16% за продаж землі, це ті, які мають свої паї. А всі інші, які виступають проти, накручені політиками, вони, вибачаюсь, лайно свиняче від козячого не можуть відрізнити. А вони вже мають свою точку зору продавати чи не продавати землю. Якщо це власність конкретної людини, що, слава Богу, на початку розпаду Радянського Союзу землю розпаювали і віддали людям, просто сказали, це ваша власність. Я пам'ятаю, коли приватизували квартири, я стара людина, перша, що після Радянського Союзу, то було багато, казали, не можна цього допустити, приватизацію квартир. Бо люди такі, вони відразу їх за копійку продадуть і проп'ють. Чомусь у нас вважають, що люди, власники, у нас дурні. Та українець, якщо в нього є власність, то він ще, щоб він її продав за дурно, то не буває. А сертифікати? А сертифікати нічого й не давали. Я вибачаюся, сертифікати, я з принципу не брав, я знав, що то ніщо, сертифікати. Ну, давайте-ки все ж таки повернемося до подій на Євромайдані. Ми зараз, ось пан Максим Ялі, він каже про те, що саме події, які відбулися 6 років тому, які зараз є річниця, дуже багато людей, які приймали участь в цьому Євромайдані, вони зараз можуть бути незадоволені, як, наприклад, аграрії, так, і ті самі там ФОПи, дуже не наприклад. Було тоді на Баграні. Ну, аграрні барони, знаєте, не платили за революцію. Ну, коли сталася Євророволюція, то, в принципі, людям, люди що хотіли? Вони хотіли... Так власники паї за продаж землі. Покажіть мені власника паї, який буде казати, не дозволяйте мені розпоряджатися моїм паєм земельним. Ви що? Покажіть мені такого, дуже цікаво подивитися. Ну, причина Євромайдану, до речі, була досить тривіальна. Всі хотіли в Європу. І тому, що Янукович не підписав цей меморандум про європейські, то люди одразу... Тобто їм не треба було навіть, скажімо так, чогось хотіти. Вони хотіли просто в Європу. Чому зараз не можна знайти привід якийсь? Вони хотіли в Європу. Вони хотіли втекти від Росії. Бо обличчя руського миру – це було обличчя Януковича з мовою Азарова. І таке поєднання не дуже сподобалося українським людям. Вони хотіли Європу, як вони собі її уявляють. Насправді, розумієте, міг би бути Майдан, якщо б українці не зробили геополітичний вибір. З моєї точки зору, що найважливіше, що відбулося після Майдану, де зламалася ситуація. У нас весь час було 50-50. Росія-Захід, навіть Росія трохи більше. І коли ми робили, там, рік тому трохи більше, ми робили велике дослідження, 50-тисячник робили, там було дуже цікаве питання, ми дуже хотіли витягти. В геополітичному протистоянні Америки і Росії, на якому ви боці? І виявилося, що 73% на боці Америки, а 26% на боці Росії. Українські громадяни після революції розвернули, і це суттєвий вибір, коли їх питаєш, там, що робити, що Росія ворог, не ворог, вони говорять все, що завгодно. Що це там і таке, але там теж була цікава річ, що 52%, і це особливо центральна Україна, сказали, що події на Сході і в Криму для них – це зрада братнього народу. Насправді революція вдарила, змінила світогляд незахідних українців. Вони як відносилися до Росії, яка там десь далеко стратегічний ворог назавжди, і краще, щоб вона там десь і була. Подалі. Да. А зламалася отут, у цих. Їм плюнули в душу російськомовним українцям. І насправді те, що відбувається на Сході, це не війна бандерівців з російськомовними. Це російськомовна з російськомовними. Тільки одні з одного боку захищають європейський вибір, а другі з другого боку захищають руський вибір. Ви постійно повертаєтесь до війни на Донбасі, тобто ми зараз кажемо про Євромайдан. Так, Євромайдан, увазі, і війна, що... це теж, ви це, розумієте? Тобто війна – це одразу, як це кажуть, цепочка одні... Ну, звичайно, одна цепочка, навіть ті сотники зі своїми сотнями тут туди ж поїхали. Але найбільше... Тобто війна на Донбасі, ви рахуєте, що це стало причиною саме Євромайдану? Якщо б не було Євромайдану, не було б війни. Ну, то ви постійно порівнюєте. Послухайте, я не порівнюю. Це, умовно кажучи, я кажу, перманентність революції, вона не закінчена.
Росія поперла із-за того, що здали Крим, здали без жодного пострілу, Росії здалося і певним силам в Росії, що давайте з'їмо всю Україну, що вона теж так здасть. Я знаю навіть, хто писав такі доповідні, що достатньо помахати триколором. В Україні живуть, до речі, політикою займаються. Як відразу всі стали кричати. Я не здивуюся, якщо навіть вони у владі були. Вау, почнуть кричати вау, вау, всі до Путіна. А тут виявилося, що ніхто Росії Путіна не хоче. І виявилося, що найбільш було для них розчарування, що не хочуть російськомовні. Де там в Дніпрі на той час українськомовні були? Хто у нас з польових особливо ефективних командирів? Ну, Ярош, він же з того ж родом, з Дніпро-Дзержинська, з Кам'янська і тому подібне, ви розумієте? І виявилася інша система. І це, чому я кажу, що це буржуазна революція? Бо я досліджував мрії, умовно кажучи, мені довелося, ще не почали стріляти в квітні місяці. Ми зробили останнє дослідження, то, що з того боку лишилося. Основна ситуація на питання, яка у вас мрія, ну, мовно кажучи, економічна, як ви хотіли бачити. Там більшість бачить ситуацію, там пролетаріат. Вони хотіли бачити великий завод, 50-100 тисяч працюючих, двічі на місяць дають заробітну плату. Потім ми спеціально вже опрашували нашого боку. Нас послухайте, вже... це цікава річ. А ці всі хочуть, то що з цього з нашого боку, або побати свій магазин, або свою майстерню, або свій ресторан, або в крайньому разі свій бордель, тільки своє. Це протистояння майбутнього, то буржуазної точки зору і пролетарської, і все. Тому я кажу, що те, що відбувалося і відбувається, це є намагання закінчити в Україні буржуазну революцію. Ну, я з вами згоден тільки в тому, що ну не те, що тільки в цьому в дуже багатих речах, але що дійсно саме головне, це що революція до кінця вона не закінчилася. Люди, які приймали в неї участь, люди, які вірили, вони не отримали за те, що вони, скажімо так, билися, і то, що вони хотіли зміни саме на краще, саме середній клас почуває себе обдуреним. Ну, це насправді так. Повернемось за мить. Колишній народний депутат Мустафа Найєм заявив, що став заступником генерального директора державного концерну «Укроборонпром». Про це він сказав на прес-конференції, присвяченій 6-й річниці Майдану. Однак офіційна інформація про призначення Найєма на відповідну посаду поки відсутня. Сорока на хвості принесла, що ви маєте зараз відносин до «Укроборонпрому». Чи це так, чи ні? Ви обіцяли сказати, да, і так і не сказали. Так, дійсно, я там зараз працюю. А на якій посаді? Ну, якщо... Заступник генерального директора. Ми тільки що почули, що Мустафа Найєм вже має відношення, мабуть, досвідчена людина, і великий досвід є у нього в «Укроборонпромі», якщо він зараз є заступником. Як ви до цього нормальна відноситесь? Нормальне кар'єрне зростання, знаєте, ось я маю на увазі, ну що Майдан 13-го року. До речі, Мустафа Найєм, він же перший і був, скажімо так, коли привів людей на Майдан. Так, мовити, тригером цих подій, які закликав студентів вийти на Майдан до протесту. Ну, я, чесно кажучи, не знаю, чутки не коментую про фаховий стан також, і належність, так, відповідність пана Найєма сказати не можу. Пам'ятаю. Я потім скажу, бо я вивчав потім. Ну, добре. Тому, чесно кажучи, коментувати це не хочу і не можу. Тому що нічого нового у нас, в принципі. Так, це чергове політичне призначення, коли у нас все ж таки на посаді... Насамперед керуються не фаховістю, досвідом у певній галузі, а якимись там політичними уподобаннями, міркуваннями або дружніми стосунками. Я чесно кажучи, ну, не знаю, і підстав чи ну, достатньо для цього. Зрозуміло, пане Максиму. Так, Дмитро, скажіть, просто будь ласка, в мене свої довго в житті я був і радником міністра оборони, і трохи я розуміюся на відносинах. Ще до призначення, ще тиждень тому, два, всі казали, що єдина світла людина в «Укроборонпромі» – це Найєм.
Він дуже добре знає систему, він дуже знає систему, де хто краде. Систему він вивчив досконально, людина дуже досконально. Саме в цьому він фахівець. Він фахівець, він знає, хто, де краде. Бо Абрамович, всі кажуть, що це дерево тупе і дерев'яне, там літає десь в економічних речах, сам якийсь кудись намагається опанувати поток, і в нього все виходить. І тому я, це може здатися ну, дивним, якщо була моя воля, я б того Найєма і назначив, бо він дуже жорстко, дуже, от, з багатьох ланок. А де він раніше працював в оборонній сфері? Він не в оборонній сфері. Ну, поліції. Він так, і в поліції. У реформі патрульної поліції. В принципі, він весь час в реформі поліції він займався. Він займався розслідуванням, він до цього був журналіст-розслідувач. Він розслідував корупційні справи і, в принципі, робив це фахово набагато краще, ніж Лещенко. В нього не було такого замовного присмаку, як у Лещенка там на цих речах. Ну, одна справа, знаєте, розслідувати, інша керувати. І він все ж таки... тут, в цій ситуації, він вже дуже довго був радником на засадах, і всіх казали, що приходили там, я ж з міністерства що колись, тому що, кажуть, там єдина світла голова, яка може зробити так, що просто, ну, і це про нього говорили військові. Ви уявіть собі, коли військові кажуть про не дуже формального журналіста, що це світла голова, ну, військовий на рівні генералів великих. Що кажуть, якщо б такий хлопець десь був, і тут, якщо його дійсно призначили, це може бути правильний вибір. Хоча я за те, щоб працювали фахівці, ну, вибачте, ну, якщо Абрамовичу, ви кажете, наприклад, що він все ж таки фахівець, що якщо він... військові це признають, ну, так. Дай Боже, скажімо так, це моя особиста думка, якщо людина буде з цією справою, ну, справлятися, якщо він знає, хто, де краде, і поставив край цьому, то чому б ні? Ну, знаєте... І це у нього функція, насправді, бо всі зараз і президент кажуть, помітив, що... Саме головне, розумієте, щоб ви, це не було політичне призначення. Це вимушене призначення, бо Абрамовичус починає плодити нових Свинарчуків. Ну, це така заява, знаєте. Ми зараз нам треба готуватися до ще до Голочку і Кіпсри. І Свинарчуків. Ну, подивимось. Дай зараз у нас є дзвінок. Добрий вечір, шановні телеглядачі. Представтесь, будь ласка. Юрій Харков. Не вірається, що Україна ядерна держава і все-таки не стала, а отдала ядерне оружие. Возможно, основа розумієте. Зрозуміло ваше питання. Чи можна поновити ядерну зброю в Україні? Можна поновити ціною великих економічних, ну, мовно кажучи, затягування пасків. Але, ось уявіть, у нас зараз… Нам же не втрачати… У нас є атомна бомба, наприклад. Ми що, от, коли почалося з Кримом, шандарахнули би по Москві? Ні. Якщо не дали навіть наказу військовим оборонятися в Криму. Їм замість того сказати, що нам робити, їм не давали наказ. Їм казали, дійте відповідно до статуту. І вони не знали, що робити, а після цього армія дуже швидко сипеться, розумієте? У нас навіть якщо був би ядерний арсенал, нічого в нас не було. З моєї точки зору, суб'єктивної, коли підписували Будапештський меморандум, віддавали зброю, у нас ядерну, нас би все одно забрали. Треба було ставити дві умови. Це негайний прийом в Євросоюз і негайний прийом в НАТО. Це кому треба умови такі ставити? Ну, хто віддавав тоді? Кравчук? Ну, віддавав вже Кучма. Ну, Кучма вже потім пане віддавав. Дмитро, ви знаєте, ви так той вже... момент, на той момент можна... Такі умови ставити. На той момент ставити, при наявності третього в світі арсеналу, можна було. І всі прийшли. Можна, але ж ми всі розуміємо відповідь, яка була. Взяли ж ніяку Болгарію, взяли ж ніяку Румунію туди. Нас би взяли, ми вже давно про все забули. Ви подивіться різниця між ВВП Румунії і України, який шлях вони... за цей час зробили. Я пам'ятаю, в 97-му році, коли там проїжджав Румунію так на автобусі, у мене також було там почуття гідності і гордості, що я мешкаю в Україні. Проте за той час, що минув, реформи, на жаль, для нас провели в Румунії набагато швидше, і, зокрема, у боротьбі з корупцією. Там за рівень Ющенка ми навіть рівень там життя частину значно України. Вищим там заробітних планів і інших. Але тоді б у нас нам би просто не дозволили бути корупцією. Знаєте, нам би не дозволили зберегти цю ядерну зброю. Правильно. Якщо бути реалістом, так ми навіть не могли робити запуски тих ракет. Це байки військові кажуть, що
Тому що пункти, так, командні пункти знаходились у Москві. І більше того, за цей час вже минув би вже навіть там строк придатності цих ракет, а заміну ми робитимо не змогли б, тому що ось, ну ось коли там з паном Грубуліним, так, ось це питання задавали справжньому фахівцю у цій сфері, і про можливе поновлення нашого ядерного статусу ось останні роки, так, лунає цей заклик популістичний. Він каже, насамперед, ну, наприклад, так, поновити. Те, що чи залишились фахівці, це одна справа. Там, навіть якщо б у нас був там заряд, достатня кількість там урану збагаченого, у нас немає, ну, перше, так, для того, щоб запустити ядерну ракету, необхідно протестувати цю ракету, не говорячи вже про сам заряд. У нас немає навіть відповідних полігонів для ракет. Ну, ракети у нас класні. Але, але ж, пане Максим, ви знаєте, я погоджусь з Дмитром, що він каже, все ж таки ми могли на більш кращих умовах дати цю ядерну зброю. Але зараз в будь-якому про це разі вимагати вже статусу членства у Європейському Союзі. Пригадайте економіку. Ну, так хотілося б, скажімо так, але році, купони, навіть я їх пам'ятаю, ці мільйони і гіперінфляція. Ну, але тому що є критерії вступу до Євросоюзу, і навіть у тій Болгарії, ось, ну, зараз, навіть зараз у Болгарія Румунії, потихеньку вони по рівні життя дотягує до України. І що, ну, ми бачимо, що? Знаєте, якщо б уявити, що нас би взяли там в 94-му році, так, на вимогу скласти так свою ядерну зброю, то криза, мабуть, в Європі, яка розпочалась там в 11-му-10-му році з Греції, розпочалась би набагато більше. Тому що ми не можемо, нам би просто навіть феєрично 150 мільярдів не могли б позичити Греції, розумієте? Там інше питання. Просто тоді ми не розуміємо, ми тоді не розуміли, що на революції, зараз трохи приходить розуміння, що Європа – це не тільки європейський рівень життя. Європа – це дуже жорсткість щодо корупції, щодо державного бюджету, щодо службовців. І там вже не може бути так, що в одній країні євроспільноти, якщо вона член Євросоюзу, є корупція, а в інших немає. Ніхто не дозволить. Пане Дмитро, там інша система знає, спочатку. Що це Європа, це така, що високі тарифи за комуналку, за газ. І взагалі слідування законам. Слухайте, що так, стосується високих люди тарифів, так у нас такі самі, як в Європі. Ну, вже все. Ну, я думаю, ну, що ми скоро вже будуть такі. У нас на третьому місці найдешевше Білорусі, потім йде, по-моєму, Росія, потім іде Молдова. Ні, Росія точно не дешевша, ніж в Україні, і тим більше в Білорусі. Ну, от так ми стоїмо там. Тому, знаєте, оцим газ, це ми просто, ми дуже любимо проговорити про ціни на газ. Знову я повертаюся. Давайте ми зараз дзвінок приймемо і відповімо нашому телеглядачу. Добрий вечір. Добрий вечір. Представтесь, будь ласка. Мене звати Ігор, я дзвоню з Львівщини. Вітаю вас. Я слухаю уважно ваших гостей. Хотів би поставити таке питання. Чи знають ваші гості про те, що в Україні було два види ядерної зброї? Тактична і стратегічна. Чи вони розуміють, що різницю між ними, цими зброями? І якщо стратегічна зброя – це дуже дорога зброя, то тактична зброя ядерна, вона була дешевше обслуговування. І ми могли не позбуватися неї. І вона могла бути стримувачим фактором у всьому. Так, я повністю погоджуюсь з дозвонюючим, але я йому скажу одну річ. На той момент, коли ми схаменулися і почали говорити про зброю, і нам казали, що треба віддати, на момент розпаду Радянського Союзу, ще перед розпадом, Росія всю тактичну зброю, тобто це заряди для гаубічні заряди і тому подібне, вони все вивезли звідси. Все було вивезено, у нас лишилися величезні бомби, які дійсно було і важко утримувати. До речі, мені відомо, що дуже багато урану було вивезено і до Сполучених Штатів. Уран – це інша ситуація. Останній уран був вивезен Януковичем, в Харкові був, його на дві бомби якраз вистачало в наукових цілях. Але за те, що Обама сказав, що Янукович може з ним сфотографуватися, він віддав цей уран. Йому просили, молили тоді, що 2011, так, це перший саміт з ядерної безпеки Обами. Так, взяв, віддав. Подкат до Обами з боку Януковича. Знаєте, Порошенко, якщо пізніше він вугілля закуповував у Трампа, то я кажу, що насправді просто всі тактично вивезли з України ще в 91-му році.
Це заряди для гаубиць. Звичайно, що якщо в нас була тактична ядерна зброя, не було б ані Криму, ані Донбасу. Чому? Бо це величезний ризик. Пульнули з гаубиці на 40 кілометрів і все по Криму. Та по Севастополю. Нема Севастополя. Як в цих писалось в літописах про цю битву Конотопську, що не стало в Росії конниці, не стало в Росії кіно. Так і теж би могло бути. Але їх не було. Коли схаменулося, вже все. Ну, зараз ми бачимо, що телеглядачі нам телефонують, і ну, так, це дійсно такі емоційні, скажімо так, запитання, тому що всіх дуже хвилюють, що Україна не може за себе постояти, тому що зараз немає ядерної зброї, і таким чином ми вже всі бо бачимо, якщо б у нас що... була стратегічна зброя, ми все одно його не могли використати. Нам ніхто б не дав використати, нам би його ніхто не лишив. Я ж досить, уявіть, ну добре, пульнули ми там 15 мегатон. Вони були спрямовані на Сполучені Штати. Ні, ну його можна переносити. Навіть якщо пульнули на Москву 15 мегатон, ну ми, на нас би там 100 штук по 25, упало б все. Ну, легше було. Ви знаєте, насправді дуже багато країн, які не мають ядерної зброї, але ж у них дуже великі банки, дуже заможні родини, люди і економіка процвітає, як кажуть. Саме головне, я думаю, що все залежить від той, від влади, країни від і людей. Від тої політики, ну, влада, це ж люди і є, розумієте? А ви хто маєте на увазі, владу, тобто люди, які приводять знаєте, до влади знову людей. Я хотів що сказати, знов приклад цієї святої землі. Ви знаєте, якщо приїжджаєш в Ізраїль і дивишся на їх автомобілі, на їх житло, то, звичайно, здається, що вони взагалі живуть в трущобах. У нас в автомобілі краще, в їх більше, вони комфортніші і дорожче, розумієте? Це теж у нас питання і велика проблема, яку дуже довго треба буде вирішувати. У нас громадяни навчилися жити без держави. У нас дійсно вироблена така унікальна ідеологія – це ліберальний анархізм, умовно кажучи. І ми що ми не робимо? Ми кажемо, ми бідні, ми нічого не заробляємо, ми найбідніша країна, вийдуть на вулиці, це ж не тільки в Києві. А Харків, а Дніпро, а просто на трасах подивіться. А подивіться, такі будинки, скажіть мені, в якій країні такі приватні будиночки, як на Західній Україні. Я тільки бачив цих в палестинських автономіях, там у арабів, там вони десь так підходять до цього. А так ніде вже немає. Ну, але ж ви розумієте, зараз люди все ж таки все познається в порівнянні, і всі Причай. Люди все ж таки пригадують і часи Кравчука, і часи Кучми, і часи того самого Януковича. І навіть розумієте, чому річ? Вони пригадують навіть не то, як їм краще жилося, наприклад, чи не краще. Навіть вони пригадують, як вони, наприклад, там заміж видали свою там доньку, і що вони взяли кредит і розрахувалися по кредиту. І кредит за радянських часів не було кредитів. Ні, ми зараз кажемо Кравчук, Кучма, Янукович, тобто ну, при наших президентах. Скажу, хто мені розповів, коли мені кажуть, як жилося в Радянському Союзі, я мені наводжу, на жаль, в мене не лишилося. В усіх м'ясних відділах була така табличка, де було написано, в одному кілограмі м'яса 360 грамів кісток. Правда була. І на питання, а чому ви кістки кладете, там, якщо вищий сорт, відповідали продавці, без кісток, тільки сметана. Ну, добре, бо я ще раз кажу, що все ж таки все пізнається в порівнянні, і зараз, ну, насправді, ті події, які відбулися, я маю на увазі, ви правильно згадали, що це і помаранчева революція, а євро-революція, Євромайдан, революція гідності, це навіть все ж таки було продовження той самої помаранчевої революції. І ще одна дата, знаєте, сьогодні також 99 років, з часу останнього дня існування УНР, коли там пан Петлюра з залишками армії перейшли на польську сторону, так, і все. Також сподівався, що ще боротьба попереду, проте це офіційно вважається днем загибелі УНР. Тобто це також нам нагадування в цей день про наш там сумний досвід перший там існування державності, і ми маємо враховувати уроки, які призвели, да, і причини призвели до того, щоб наша українська держава тоді не відбулася. Тому що дуже багато можна паралелі робити щодо політики, як моя хата з краю, як то кажуть, і неузгодженість дій українських лідерів –
під тиском більш серйозних супротивників і призвела до втрати державності. На жаль, ми також пам'ятаємо, чим це історія закінчилася, робити висновки для того, щоб у нас не було повторення через 100 років такого самого наслідку, тому що ризики втрати державності у нас, на жаль, досі існують. Ну, зараз залишаються, але ж мені дуже подобається оптимізм пана Дмитра, який каже, що все ж таки революція у нас закінчиться і закінчиться перемогою, власне, українського народу, середнього класу, і все буде у нас добре. У нас з'явиться масова українська буржуазія. Не точкова, а масова. А як вона без фопів з'явиться? Якщо зараз її якраз знищують. Для фопів, фопи, як такові, вони нічого не страждають. Дякую за розмову. Цієї години зі мною у студії були Дмитро Фіщенко та Максим Ялі. Далі у цій студії працюватиме мій колега Дмитро Василець. Не перемикайтесь, продовжимо за коротку паузу. Бачимо.